Привет, подписчики. Сегодня проехали на Розове озеро. Заюш, а ну. Всем привет. Не успели заехать. Входу 20 рублей. Хлопчина с кассовым аппаратом бегает за стоянку. Бери. Сейчас переключу, покажу. Такие тут точки. Ну да. Вон там он бесплатно, бачу то, что. Вот тут дождь прошел. Ну все, это Розове озеро. Щось впечатлений у меня пока немає. Ніяких. Вон там гроза вимує. Ми приїхали просто в таку погоду. Погано. Баун самі соль набирати. Ну зайдемо, ноги помочим. О, ба, і тут, і там. Вон всі туди їдуть, бач. І мені по навігатору туди показувало. Ми прийшли в другий край. Ну сьогодні пасмурно щось після дождя. І не сильно воно так видно, що воно розове. Все за точки. Як завжди куча. Людишки, грязюки обмазалися в мулі. Лечебно. Ну, що-то, чесно говоря, мене не впечатлило. То, мабуть, що воно не пасмурно і немає сонця, то воно так кажеться, що воно не розове. Ну, ми їхали сюди, повернули на указатель на Розове озеро, 2 кілометри проїхали, і тут почали, скажу вже, як дощ пройшов. Тут поки дощ закінчився. Ями, да? Ями в болоті. Да. Що я хочу сказати, підписчики, повна ця петрушка, не стоїть сюди їхати. Проїхав 8,5 кілометрів від бази, щоб приїхати подивитися на це Розове озеро, а воно мулом воняє. І плюс, ну коротше, мене не впечатлило. Може, де в друге місце треба їхати? Ну, не точно. Ну так, не знаю, мені не понравилось, чесно кажу, вообще. Воно так розпіарено, відео везде, да, Розове озеро, то калюжа обикновенна, солена, не нравиться мені,
ноги воняють, воно мулом, зараз треба йти. Хорошо, що хоч пару бутилок води є. В машині помити треба. Йдемо домой, включимося зараз. Все тут з краю воно розвивати і все. Там далі йде, що воно. Так що, ребята, вибір за вам. Якщо вам цікаво, приїжджайте. Ну, я не рекомендую. Нема тут нічого цікавого. Лучше в морі покупатися, чим тут ходити. Отак від з гори ми, виходить, оттуда. Із-за здання, там парковка, ми прийшли сюди. Можна було сюди, в принципі, приїхати. Навігатор сюди показував. Тут одразу вони корови. Не відходя від каси. І тут стоянка безплатна. Ну от я з людьми там общався тільки що. З дівчинкою, з ребенком, вони сказали, що їх... Да, нельзя выдержать. И их тоже не впечатлило. Они еще и плюс, получается, 4 километра прошли пешком. Прошли пешком сюда. И, ну, они ожидали тоже лучшего, конечно. Ну, я, в принципе, тоже знакомый, просто как проезжал, и фотографии, и все там розово, красиво, прикольно. Люди то едут, ну, тут процентов 50 соотношение люди. То перший раз тут, а вони гарчені, їм не подобається. Багато, от все там прийшла. Двіжуха. Щось всі покривилися, постояли і пішли назад машину. Так що, може із-за того, що дощ був. Тут тільки дощ пройшов, болото, калюжі. А там на Гінгурці не було дощу. Зараз прийдемо туди на стоянку, ще включимося. Головна достопримінчательність розв... Ось це. Да. А вот дорога, вы же бачите, болото, ну. Так что оно просто раскручено, что оно тут так классно. Нема тут ничего такого интересного. Мене не впечатлило, еще комарищей больше. Ось машина, це ми виходили тільки що, вона заїхала, люди подивилися і поїхали назад. Нема тут нічого інтересного, крім комарів. Зараз йдемо на парковку. А? Ведерко по 3 кг, а не по 50. Есть синенькая крышечка, там 3,5 по 60. Есть 5-килограммовые ведра по 8. И что, ей просто вот в воду, да? 200-300 грамм на ванну, да, добавляете. Ножки можно парить, нос промывать, горло полоскать. Ну, в общем, при покупке я даю инструкцию, там более... А, ну, подходит. Давайте нам вот такую. Одну? Да, да. Давай магнитик возьмем. А? Ну давай. А який? Выбирай. Оцей нам, да? А батькам? А батькам оцей может? Или вот это? А, усе два одинаково. Ну, давай. Ні, давай якийсь. 65. Оцей? А в яку цену оці хрестики такі? Ні, просто не знаю. Вот эти вот 45, вот эти 35, вот эти по 50. По 50 гривень. Да. Они освячены, церковь есть, Ионической горки и святили.
Вот это что на холме, да? Да, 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 да. Ага. Давайте. Нам два магнитика и. 50 и 15-30, 80 гривен. Вам пакетик сложите? Да, если можно. Сколько там гривен? 65. Ну, на 80. На 80, да? Да, два магнитика по 15-30 и 50-80 гривен. 60, 70, 80. Пятерку заберу. Возьми, пожалуйста. Спасибо. Соль взяла? Все, спасибо, до свидания. Купили ми сувенірчики додому. Дивіться, ребята, адекватна ціна, 15 гривень, така красота. Хрестик, посвящений Венічеській церкві. Ну, нічого страшного. І такі ще магнітики. Соль. Скільки соль? Скільки тут? 2 кілограми? Так, 30 гривень. 30 гривень. І тут усе інструкція, як нею пользуватися. Взяли, тому що не хотіли там моторитися в тому болоті. На, положуйся. А немає ваша кошик замотати? Купили молитвочку таку. І ще от таку подкову. Если в доме домовята, в доме сыто и богато. Вот тут такие от сглаза веничок, к деньгам и черепашка. Ну, черепашка я не знаю, что символизирует. Ну, пишите в комментариях, кто знает. И тут такая вот убытка к деньгам, здоровье, счастье и молитва. Божие во имя Твоего Сына Иисуса Христа. Благослови. Тот, кто входит в этот дом, защити, сохрани того, кто выходит из него, и дай мир тому, кто в нем остается. Аминь. Красивая работа. В принципе, такие у нас покупочки до дому, сувениры. Что я еще хотел сказать? Вот это, что мне тут только понравилось, сувениры. Розовое озеро не впечатлило. В принципі. Ну що, їдемо далі. Купили ще таку молитвочку. Тут був скандал, тому що тут виходить туалет 6 гривень. І вода, скважина стоїть. Помити ноги, набрати води 6 гривень стоїть. Приїхав якийсь дядько віддихаючий. І почав, коротше, їх там по повній програмі. Документи, там все туди-сюди. В итоге жаловаться. Да, жаловаться буду в администрацию, хочу вызвать милицию. Сейчас я сниму. Вон там дядько потребовал документы на всю цю. Вони показали документы на скважину. Ну, він каже, по в кабінеті міністрів, типа туди-сюди, що вода і якісь там ще ресурси, вони безплатні, а вони требують гроші, типа, за все це. Ну, типа, і наче возмущення, зараз будуть розборки. А в ітогі покричав і сказав спасибо і пішов. Спасибо і пішов. Так, а смисл було заводити той скандал за 6 гривень. За 6 гривень. Заплати 6 гривень і бери собі воду. Ну, такий бізнес у них. Вони так. Да, вони роботяги обичні. Їм сказали, вони це роблять. Так що тут палка з двох концов. Таке двояке впечатлення про це розове озеро. Про цю всю. Короче, їдемо віддихати, купатися на морі.